Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. Міліціонер, що залишив Миколу Брегіна помирати після аварії, вже під вартою. Тернопільські медики обмінюватимуться досвідом з польськими колегами. В обласному центрі здають ЗНО більше 20 студентів із зони військових дій. У тернопільських рибалок свято. Міліціонер, який залишив помирати збитого 19-річного Миколу Брегіна таки під вартою. Цю справу розглядають вже четвертий день в обласній прокуратурі. Вчора її та міліцію прийшли пікетувати односельчани, родичі та друзі юнака, бо не розуміють, чому справу затягують. Юрій – троюрідний брат загиблого Миколи. Каже, зараз не можуть повірити в трагедію усі його друзі. Це велика трагедія для друзів, для однокласників, для всіх. Ну, він був хорошою людиною, був хорошим братом. Не були так, як родина, були так, як дуже великі друзі. Хлопця збила автівка близько другої ночі. Вже о третій лікарі швидкої констатували смерть. Та про те, що сина вже немає, рідним не повідомляли до наступного дня. Сусідки Галина та Ірина розповідають, про загибель хлопця дізнались випадково. Ще перед сьомою вже вели корову. Він перший, я потім. І він вертає назад, і йому одна жіночка каже, там в нас є пекарня, на пекарні, каже, дядьку, Миколку забила машина. До Тернополя приїхало ледь не усе село пікетувати міліцію, бо не розуміють, чому винуватець досі не під вартою, а справи розглядають вже третю добу. Я рідна тітка погибшого. Ми що вимагаємо? Ми вимагаємо справедливого розслідування. Розумієте, він також не собака, він дитина. Він сирота, він ріс без батька. Проте не тих пікетують, як виявилось згодом. Головний міліціонер області Василь Облищук каже, підозрюваний вже не працює в органах, а його справу тепер розглядає прокуратура. Вчора я своїм наказом цього працівника міліції звільнив з органів внутрішніх справ. Матеріали первісні ми передали прокуратуру. Ви знаєте, що відносно працівників міліції проводиться перевірка прокуратурою області. Рушили туди і вимагали пояснень від головного прокурора. Підтримали людей і місцеві активісти. Щоб вбивця був заарештований і доправлений в слідчий ізолятор. Нас це не хвилює зовсім абсолютно. У випадку, якщо він буде не затриманий, він повинен бути затриманий вже сьогодні, негайно. Юрій Гулкевич до людей таки вийшов. Проте довго йому не давали слова криками «ганьба». Врешті-решт, коли натовп трохи заспокоївся, таки пояснив. Не арештовуватимуть екс-міліціонера, поки не зберуть усіх доказів, попри те, що чоловік у скоєному вже зізнався. В даний момент проведено першочергові слідчі дії, які заплановано з особою, яка вже на даний час є допитана. Дійсно, він є працівником міліції. Сьогодні на 5-ту годину і в подальшому до кінця дня і ночі заплановано проведення ряд слідчих дій. І питання обрання запобіжного заходу буде вирішуватись після проведення цих першочергових слідчих дій. Люди чекали під прокуратурою ще години дві і вже близько сьомої їм таки повідомили – підозрюваний арештований. Нагадаємо, Микола Брегін помер у ніч на 8 липня від травм внаслідок аварії. Міліціонер залишив хлопця помирати та втік з місця ДТП, а у скоєному зізнався лише через день. Виділили кошти на сквер на вулиці Миру, вдосконалили тимчасовий маршрут об'їзду вулиці з Барацької, де тривають ремонтні роботи, та багато інших рішень прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради. Деталі знає Тарас Бурак. 10 днів мають підприємці на те, щоб або узаконити, або демонтувати об'єкти, які працюють без дозволів. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому міськради. В іншому випадку споруди знесуть примусово. Прийнято рішення, 10 таких об'єктів по всій території міста мають бути демонтовані. Ми пропонуємо людям протягом 10 днів демонтувати добровільно. Якщо через 10 днів вони не виконують це рішення, то далі буде йти демонтаж в примусовому порядку. За кошти підприємців мали б облаштувати бруківкою сквер на вулиці Миру. Проте без допомоги міськради цього зробити не можуть. Додатково виділені кошти 108 тисяч гривень для облаштування бруківки в сквері на вулиці Миру, оскільки ми розраховували на те, що до цієї роботи долучаться підприємці, які мають свої об'єкти на вулиці Миру. З 10 суб'єктів господарювання частина погодилась, частина не погодилась. Крім того, там є бібліотека, яка є комунальною власністю. Тому додатково для цих об'єктів виділені кошти, щоб зробити весь сквер в одному стилі, одною бруківкою. Через ремонт дороги на вулиці Збаразькій цю частину міста доводиться об'їжджати. Тимчасові зміни в русі громадського транспорту на виконкомі вдосконалили. Громадський транспорт буде йти через провулок Галицький, в подальшому через територію колишнього АТП, звідти виїжджати на вулицю Енергетичну і на вулицю Злуки, що значно скоротить рух транспорту, щоб покращити
якість обслуговування наших мешканців. Тернопільські медики перейматимуть досвід своїх польських колег і навпаки. Відповідну угоду сьогодні підписали представники другої міської лікарні та шпиталю з міста побратима Тарнув. І на людей подивитись, і себе показати. Ділитися досвідом один з одним домовилися тернопільські медики з другої лікарні та їхні колеги зі шпиталю польського міста побратима Тарнова. Бажання співпрацювати, як годиться, затвердили на папері. В місцевому медзакладі розповідають, делегація раніше побувала в Польщі. Кажуть, є чому повчитися і є чого навчити. У них виділила, є унія, виділила кошти на великі ремонти і на обладнання. Обладнання, особливо лабораторне обладнання. Мене вразило їхній рівень. Я хотів би, щоб наші лікарі поїхали туди повчилися. В той же час вони подивилися, що ми робимо за ангіографі, як ми працюємо. Як... Вони заінтересувалися, щоб приїхати, подивилися лікарі їхні сюди. Ви знаєте, що таки ми були один день в лікарні, так як вони один день в лікарні. Для того, щоб пізнати глибше, то треба просто походити і побути рядовим лікарем там. Відточувати вміння в Польщі будуть не лише лікарі, а й медсестри. Адже рівень їхньої підготовки в тому ж Тарнові, каже Віктор Кміта, доволі високий. В необхідності запозичення європейського досвіду не сумніваються і в міській раді. Зараз, на сьогоднішній день, нам це є досить важливо, тому що десь Україна взяла напрямок розвитку, в напрямку членства в Європейському Союзі, і це означає, в свою чергу, що певні стандарти повинні бути впроваджені. Важливий досвід є трансформації системи охорони здоров'я, яка відбулася в Польщі, зокрема, перехід від системи, в яких перебувають зараз наші лікувальні заклади, до системи страхової медицини. В них запроваджена електронна система, де кожен пацієнт може побачити, які конкретні медичні послуги йому надали, яка ціна за ті конкретні послуги. В користі подібної затії впевнена і польська сторона. Передусім, каже директор шпиталю Старнова Марцін Кута, це буде обмін інформацією в сфері охорони здоров'я, в тому числі тою, що стосується економічних питань. На першому етапі буде дуже важливою передача нашого досвіду, зокрема в пошуку коштів з Європейського Союзу, з інших грантів. Буде практична допомога, як діяти лікувальному закладу в таких нових реаліях, змінах, які зараз відбуваються в Україні. Також поляки готові поділитися з українськими колегами своїми здобутками в різних напрямках, зокрема кардіології та хірургії. І сподіваються, що перші групи лікарів відвідають їх шпиталь вже цього року. Мешканці східних областей приїжджають до нас не тільки жити, а й здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Дехто навіть планує вступати у тернопільські виші. Більше розкаже Ірина Худоба. Хтось вже подає документи на вступ, а хтось ще здає зовнішнє незалежне оцінювання. До 15 липня триватиме додаткова сесія. Учасники, як місцеві, ті, хто не зміг скласти випробування разом з іншими з поважних причин, так і ті, хто приїхав до нас з регіонів, де ведуться військові дії. До прикладу, ось ці дівчата із книгами та конспектами навідалися зі сходу. Розповідають, вдома здати тестування можливості немає. Я приїхала з Луганську, і таке становище я попала, тому сюди приїхала здавати. Я не знала зовсім, що я сюди приїду. Ось я не знала, що я саме тут буду ще й поступати, ще й здавати ЗНО. Я не знала цього. Ну, я приїхала сюди, я зараз тут, ну, як проживаю. Я тут, мабуть, буду в майбутньому жити. Ось так. А я з Донецької області, ну, з міста Донецька, і тому, якщо там не приходить, я приїхала сюди. Для підтримки разом з потенційними студентами прийшли друзі та рідні. Змусили те, що відмінили сесію основну на нашій області і все. А так ми збиралися здавати в себе. Заступник директора Інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шайнюк розповідає, здавати в нас тестування приїхало 23 молодих людей. П'ятеро з Луганської області, один з Криму, решта з Донеччини. Діти доволі хороші, вони вже так і полюбили місто, і його жителів, бо є хороші відгуки щодо перебування тут. Я думаю, що створено всі умови для того, щоб вони успішно склали ці тести і вступили в цьому році у вищі навчальні заклади. Особливість та, що в нас кожен день одне тестування. Це важко для абітурієнтів, але діти знають, що це їх шанс, і вони зобов'язані прийти на всі ці тестування. Найчастіше, крім мови та літератури, обирали математику, історію України та англійську. Наразі абітурієнтам залишається здати лише всесвітню історію та хімію. Результатів, запевняє Юрій Шайнюк, чекати довго не доведеться. Тому, незважаючи на те, що прийом документів у виші від сьогодні стартував, молоді люди ще матимуть достатньо часу, аби стати студентами. З початку липня на вулиці Злуки замінюють каналізаційний колектор. Як тривають роботи, бачила наша знімальна група.
Замінюють колектор за гроші з міського бюджету. Частину каналізаційної мережі уже встановили. Це 150 метрів труб. Іншу комунальники обіцяють замінити до кінця року. Працювати, розповідає начальник водопровідно-каналізаційних мереж Ганна Загородна, важко, тому що колектор знаходиться на глибині 6 метрів. Цей колектор забезпечує водовідведення каналізаційних стоків даного мікрорайону. Тобто вулиця Злуки, мікрорайон Купчинського, Корольова, який забезпечує, можна сказати, водовідведення даного мікрорайону в цілому. Через скупчення газів на поверхні колектора, каже Ганна Загородна, на цій ділянці ставалися обвали та аварії. Із новими трубами таких незручностей бути не повинно. Каналізаційний колектор збудований з залізобетонної труби, і по якому проходить каналізація, але верх труби, повністю труба не заповнена стоками. І виходить, що верхня частина труби заповнена газами, які руйнують дану трубу, і виходить руйнація труби, і виходить обвалена мережі. І через це ми замінили цю частину аварійною водопроводом. Після заміни колектора комунальники обіцяють постелити нову бруківку на тій території, де проводили роботи. Більше 40 тисяч банок або понад 20 тонн консервованої свинини з'їдять собаки. Нещодавно співробітники управління боротьби з організованою злочинністю спільно з ветеринарною міліцією виявили протерміновану продукцію на складі в Чортківському районі. Тушонку зі свинини, термін якої закінчився ще в 2011 році, знайшли на складі у Чортківському районі. Проте встановити власника продукції не вдалося. Відомо, що завод, на якому нібито виготовляли тушонку, вже давно не працює. Даний факт слідчими Чортківського райвідділу міліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано як випуск або реалізація недоброякісної продукції. В кінці 2013 року в ході проведення комплексних заходів було вилучено з обігу більше 20 тонн протермінованої тушонки м'ясної, яка була виробництвом Бучицький консервний завод. Протягом 8 місяців встановлювався власник даної консерви. Оскільки встановити власника працівника міліції не вдалося, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Чортківській районній державній адміністрації винесено рішення щодо передачі даної консерви для згодування службовим собакам кінологічному центру «Примовез України» в Тернопільській області. Перед тим, як годувати собак, зіпсоване м'ясо термічно обробляють. Дана продукція, згідно експертного висновку, визнана придатною для годівлі службовим собакам. Дана тушонка в нас шляхом термічної обробки вариться, згодовується службовим собакам. У цю неділю в Україні відзначатимуть День рибалки. Літній сезон – це час відпусток і золота пора для риболовлі. Осередком цього хобі у Тернополі є став, куди сходяться посидіти з вудкою всі – від малого до великого. Спробували порибалити і наші кореспонденти. У дощ, мороз та спеку, незалежно від політичної ситуації в країні, вони завжди тут. Із вудкою, снастями та непереборною любов'ю до риби. У пана Романа саме відпустка. Каже, це гарна нагода насолодитися улюбленою справою. Для хобі часу не шкодує і обов'язково приходить на став щодня. Захопився рибальством ще з дитинства. І хоч заняття це нелегке, запал з руками у нього не минає. Чищу місце, годую. Треба годувати, щоб рибу ловити. От день на день не попадає такого. Бере риба часом, залежно від погоди. Тиск міняється, риба не бере. На відміну від свого колеги по хобі, пан Едуард рибалить відносно недавно, всього кілька років. За цей час на його гачок потрапляла не одна рибина. В цьому році поймав я щуку, піймав, і этого, платички ловив маленькі. І ліща поймав 3,5 кілограма. Вудкарі з досвідом усі рибні місця на Тернопільському ставі, як правило, знають, адже від місця дислокації часто залежить, з яким уловом вони підуть додому. Іду туди, там, де катамарани плавають, до островка того. Як відзначатимуть свій день, рибалки теж уже визначилися. Довго придумувати ні місце, ні спосіб не довелося. На рибалці? Тут так. Молодеж. До слова, День рибалки в другу неділю липня у нашій країні відзначають з 1995 року. Його вважають своїм професійним святом і працівники рибного господарства України. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.